Приїхали сьогодні новою поштою на оновлення карт. Три пристрої. Перший пристрій – це навігатор Coyote 820 TorPro. Він у мене був придбаний у кінці 2022 року. З того часу карти сюди ніхто не оновлював. Треба було завантажити актуальні карти України та Європи 2023 Q4. Я це все зробив і ще встановив поруч програму Camsam Plus для камер і радарів. Навігатор семидюймовий на базі Windows SE. Його спочатку треба було перешити. Потім записати також актуальні карти, тому що карти тут були записані 2020Q4. Карти вже застарілі дуже були. Я прошив йому систему і завантажив iGo Primo з актуальними картами. І ще поруч поставив програму Navitel для того, щоб можна було використовувати цей навігатор по Україні. Наступний пристрій – це планшет Samsung Tab A7 Lite. Я цей планшет вже давно робив і онлайн робив, і так вживу зустрічався з клієнтом, завантажував сюди ці всі програми. Я сюди поставив дві програми – це iGo Primo і iGo NextGen з актуальними картами України та Європи, і поруч завантажив програму Camsam Plus для камери радарів. Якщо ці девайси всі оновлені, зараз їх буду спаковувати у коробки і відправляти новою поштою назад до їх власників.